спеціальний стенд на Софійському книжковому ярмарку з'явився завдяки співтворчості і діяльності співорганізаторів. Посольство України є одним з них, але, звичайно, наших зусиль було б недостатньо для такої участі України. Ми дуже вдячні Українському інституту книги за підтримку. І, звичайно, з нашого боку, це була допомога в рамках іміджової програми МЗС, спрямованої на популяризацію української культури і літератури, зокрема. Перше буде запущена програма підтримки перекладів творів української літератури за кордоном. Це вперше українська держава буде фінансово підтримувати такі публікації. І ми очікуємо на заявки з найрізноманітніших країн. І, звісно, насамперед нас цікавить переклад сучасної української літератури. Втім, ми будемо підтримувати заявки і щодо класики, також щодо гуманітаристики, поезії, прози та найрізноманітнішої літератури. Ця програма буде покривати 2 статті витрат. Це витрати, які несе видавець на придбання прав у українського правовласника та витрати на здійснення перекладу. А який бюджет ви для цього маєте? На 2020 рік передбачено 9,3 мільйона гривень. Це фактично кошти, котрі можна буде використати на 80 книжкових проєктів, оскільки максимальний грант, який ми будемо надавати, становитиме 4 тисячі євро. А цей ваш проєкт включатиме і переклади болгарською мовою? Так, безперечно, ми очікуємо на заявки від болгарських видавництв, оскільки у Болгарії вже перекладається українська література, і ми сподіваємося на ще більший інтерес і з болгарського боку. Ну, можу сказати, що вона зараз вже не зовсім невідома, але у нас є тільки одне видавництво, що видає українські книжки. Я зверталася особисто до різних болгарських видавництв, які просто сказали, великі видавництва сказали, що вони не зацікавлені видавати будь-яку літературу, тільки задля фінансування. І хочу, щоб я їх запевнила, що цей письменник, який я хочу перекласти, наприклад, що це дуже відомий, щоб він, оця книга стане бестселером, а я це не можу сказати, не можу підтримати. Мали видавництва, відмовилися подавати документи на конкурс фінансування, оскільки вони не мають потенціал займатися документацією і такі програми, такі довготривалі програми, тому що йдеться про фінансування, але фінансування на 2-3 роки. І не тільки на одну книжку, а на декілька. Так що зараз сподіваюся, що після українського стенду, після того, як Україна презентувала себе на ярмарку в Софії, інші видавництва дізнаються про такі можливості і будуть більш сміливими і можуть подати документи.